На ночі поезії та музики у нас будуть різні виконавці музичні українські і також поети, які приїдуть з Києва та Львова, і хмельницькі поети, я сподіваюся, теж долучаться до цього. А з музикантів до нас їдуть дуже хороші і цікаві музиканти з Кам'янця-Подільського. Це Яна Шпачинська з гурту «Запаска» зі своїм сольним електронним проєктом. Це Михайло Якимчук з проєктом таким інді-музики під назвою «Як ми», і також київські хлопці, які грають техно і які не дадуть заснути нікому на ночі.